події 1990 року. 21 січня майже півмільйона осіб з усієї України утворили живий ланцюг. Від Львова до Києва, тримаючись за руки, жителі продемонстрували – Україна єдина. Це був перший живий ланцюг у День Соборності. Та з того часу традиції незмінні. Лучшего праздника может быть? Нет. Вот так мы и живем, так и будем продолжать учить наших внуков, правнуков, праправнуков, чтобы этот день всегда вот так торжественно провели. Сотні закарпатців в Ужгороді спочатку поклали квіти до підніжжя пам'ятника Шевченка, а згодом утворили живий ланцюг, тримаючись не за руки, а 100-метровий український стяг. І рушили. Від площі Народної і по набережній вшанували покладанням квітів і Августина Волошина. Військові діти, чиновники, правоохоронці, сотні небайдужих містян ішли міцно тримаючи стяг та ділилися своїми емоціями. Шановуємо пам'ять загиблих наших героїв, які боролися, віддали своє життя за наше теперішнє. Це Схід і Захід разом, які об'єдналися у 1918 році. І ми завжди пам'ятаємо, вони в наших серцях. І от сьогодні ця дата, вона якраз символічна. Ну, у мене дуже добрі емоції. Я хочу побажати, щоб надалі Україна залишалась незалежною. А військові про День Соборності відгукуються по-особливому. Кажуть, вважають це свято чи не найважливішим у році. Зараз, коли агресія на сході України і нас пробують поділити. Але ми не здамося. Ми будемо соборними, незалежними. Ми будемо міцною державою, де будуть сильні збройні сили, які будуть захищати український народ, українську державу і розділити не дадуть нікому. І будуть мирно, заможно жити всі громадяни нашої держави. Так що я всіх вітаю з цим насправді дуже великим святом всього українського народу. Слава Україні! Стометровий стяг понесли центральними вулицями міста. З оркестром під патріотичні мелодії, через пішохідний міст, символічно об'єднавши два береги Ужа. І трохи про дату. З жовтня 1918 року відбувалися переговори між УНР та ЗУНР про об'єднання. Згодом в січні прийнято повну незалежність УНР. І вже 22 січня 1919 року на Софіївській площі у Києві проголошено акт Злуки. І хоч об'єднання проіснувало тільки півроку, а згодом УНР і зовсім зникла з мапи світу як незалежна держава, 22 січня залишилось в історії України знаменною датою. У символічний день об'єднання ужгородці бажають Україні миру та соборності. Єдність країни, схід і захід, всі нації, всі люди, хай єднаються, хай бережуть мир той, який є.